На територію пляжу «Дельфін» між траверсами 12-13 першої черги протисувних споруд виконуються роботи з облаштування пляжу для осіб з інвалідністю. Рішенням виконавчого комітету у 2020 році управління було призначено виконавцям робіт з капітального ремонту підпірної стінки з облаштуванням його для осіб з інвалідністю. На теперішній час виконані роботи з облаштування території пляжу, його намиву, відновлення зруйнованої буни і виконуються роботи з облаштування пандусу для спуску людей з інвалідністю на його територію. Даний пандус буде виконано з металевих конструкцій. На теперішній час виконується його фундаментна споруда і в подальшому під територію цієї споруди пандусу будуть виконані і встановлені допоміжні приміщення. Це роздягальні для осіб з інвалідністю, туалети, це буде медичний пункт та насосна і комора для зберігання інвентарю. Роботи виконуються відповідно до розробленої проєктної документації, узгодженої, на яку отримано позитивний експертний звіт. Тобто роботи виконуються відповідно до діючого законодавства України в межах території, яка знаходиться в оренді у фокус-лежищах. Тобто ці роботи виконуються за кошти інвестора в ліце орендаря ТОВ «Фокус Logistics».